Долю парку вирішили. Депутати міської ради зібрались на позачергову сесію, аби остаточно визначити призначення відпочинкової зони на вулиці Чехова. Нагадаємо, вже кілька років там триває суперечка. Спочатку відпочинкову зону єврейська громада міста хотіла перетворити на меморіальний сквер, потім там встановили пам'ятний хрест загиблим за українську незалежність. Ці суперечки розглядали навіть у залах суду. Коломийська міська рада вирішила остаточно розставити крапки над «і». Парк буде винятково відпочинковою зоною. 50-та позачергова сесія, мабуть, одна з найкоротших в історії міської ради цього скликання. Депутати розглянули лише одне питання – про проведення інвентаризації земель. Міський голова Ігор Сюзар пояснює, мова йде про територію міського парку та озера на вулицях Чехова-Петлюри. Каже, зараз необхідно прийняти це рішення, встановити офіційні межі території і розпочати виготовлення технічної документації. Це розставить усі крапки над «і» у суперечливій ситуації, що останніми роками склалась довкола території відпочинкової зони. Запустити і встановити межі того парку. Воно захищає від будь-яких дій, які можуть в подальшому, в тому числі включаючи підприємницькі кола, впливати на ту зону. Ця зона вже перенасичена розважальними закладами, спортивними, дитячими споруднями. Там вже більше нічого не треба будувати. Робимо інвентаризацію. Бо крім того, ми з вами прийняли перше рішення по встановленню охоронної зони озера самого. Але озеро буде в межах парку. Ця відпочинкова зона вже перенасичена дитячими та спортивними майданчиками, а ще тут є заклади харчування та різноманітні розваги. Тому тут потрібно лише покращувати благоустрій і підтримувати її у належному стані, наголошує Ігор Слюзар. Створити парк, зробити технічний паспорт парку і забути назавжди подальший розвиток тієї території. Ми все там зробили, там лишилося тільки клумби відсипати, травичку посіяти, доглядати всім разом, хто там задіяний і з підприємцями за цим парком. І більше ніхто ніколи не буде піднімати. Чи то має бути там кладовище, чи будь-що. Це буде зона відпочинку громади міста. Також міський голова запропонував послухати пропозиції громадськості та назвати парк і озеро. Чому у вас парк по вулиці Чехова, сквер по вулиці Чехова, куди хочеш? Давайте оголосимо конкурс про назву цього парку, щоб люди впливали на цю назву, бо ми досить ходимо на Комсомольське озеро. Присутні депутати одноголосно підтримали таке рішення. Згідно з ним, зелена зона на вулицях Чехова-Петлюри буде винятково відпочинковою. Ольга Гериджук, Андрій Гарещук, події НТК.